Що сьогодні, 1 вересня, ми стартуємо в оновленому форматі. І ми хочемо вам вже презентувати нашу гостю, яка завітала до нашого сьогоднішнього ранкового ефіру. Наша колега Катерина Трегубова, журналіст. Вона ведуча програми «Орієнтована на громаду». А також, як ми вже й казали, вона у нас лауреат першого місця у номінації 16-го загальноукраїнського конкурсу «Українська мова. Мова єднання». Вітаємо з першою премією. Дякую. Гордо тепер, знаєте, так, дякую. За свою компанію, так, де працюємо, тому що є такі професіонали, яких визнають не лише на нашому обласному рівні, але визнають. Дякую, дійсно, це дуже приємно, тому що конкурс, він вже такий не лише, він вже вийшов за рамки України. Тому що так, статус у нього загальнонаціональний, але все ж таки вже на 16-й рік і 15-й був вже такий ювілейний, скажімо так. І вже там у нас і номінанти зі Словаччини, з Англії, Португалії, Канади. Ну, це дуже так приємно було, дуже було багато людей. З кожної області дійсно приїхали журналісти, члени Національної спілки журналістів. Я хочу просто трошки розповісти про цей конкурс. Так, так? Він, його організатор і автор – це Юрій Роботін. Він голова обласної організації Національної спілки журналістів Одеської. І він у 2000 році він вирішив, що потрібно зробити такий конкурс. Сім номінацій, вони стосуються і міжнародного співробітництва, от як наше на видноті усього світу, там роботи про те, що пропаганда України, скажімо так, на міжнародному рівні. І номінація дуже цікава з'явилася у цьому році, це «Наука, істина, пошук». Там і етнографічні роботи, і публіцистичні роботи, там багато всього, і літературні роботи, тобто дуже потужний конкурс, дуже цікавий, дуже цікаві люди. Наша програма, так? Для того, щоб я багато не говорила про нашу програму, давайте подивимося, так, у нас є невеличкий такий ролик рекламний, так, презентаційний про цю програму, давайте подивимось, потім ми будемо говорити далі. Серед проблем, які Україна долає на шляху європейського розвитку – нерівномірне економічне зростання. Лише незначна частина населення має сталі прибутки. Ті, хто потерпає найбільше, а це понад 60% населення, живуть переважно в сільській або напівсільській місцевості. Низький рівень життя на цих територіях характеризується не тільки низькими доходами, а й незадовільним станом базової соціальної інфраструктури, медичних послуг, освіти та проблем з постачанням питною водою. Соціальні негаразди, проблеми охорони здоров'я та довкілля наразі дуже поширені та потребують невідкладних дій. Кожній нашій програмі розповіді про громади Миколаївщини, які завдяки своїй активності, наполегливості та небайдужості, а також участі у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», вирішують свої проблеми за допомогою партнерів. Бачимо, так, програма присвячена. Я трошки перебираю, тому що я також в своєму такому оточенні, так, трошки перебираю ваші функції, але все ж таки, ми колеги, і програма дійсно присвячена цьому проєкту, реалізації його в Україні, реалізації саме в Миколаївській області. Працюємо ми дуже плідно, дуже тісно з нашим Миколаївським обласним ресурсним центром. Хочу подякувати координаторам проєкту в Миколаївській області, це Ганна Білявська, Наталія Ващеленка і працівнику офісу, який з нами постійно, це Валерій Звірян. Дуже вам дякую, тому що кожного тижня ми їдемо в якусь громаду, ми презентуємо, ми розповідаємо про громаду, яка всі оці проблеми, так, вона вирішує з величезними труднощами, тому що дійсно бюджетних коштів не вистачає на це. Але є отакий проєкт. Проєкт це технічна допомога, це не інвестиції, їх повертати не треба. Але що у методології цього проєкту дуже цікаво, що це
Кошти збирає громада, це 5%, угу. І основні кошти дає проєкт, і потім рівні відсотки від сільської ради, сільського бюджету і районного бюджету. Тобто всі беруть участь. Чому це дійсно працює? Тому що люди збирають і не вкладають і свої кошти також. Спрямування там дуже різно в цьому проєкті. Так, які взагалі є? Так, так, енергозберігаючі, це ну, просто, так, угу. Замінили вікна в школі, вже стало тепліше. Енергоефективні. В багатьох громадах, ви будете здивовані, і ми були здивовані, коли ми поїхали, і все це ми побачили, є альтернативні види енергії. Тобто чим в дитячому садочку є сонячні батареї, чи в школі. От Мар'ївка Баштанського району, угу. Дуже великі такі потужні сонячні батареї, і це дуже... сприяє тому, що дійсно у них і тепло, і енергія, вони практично не користуються енергією, яка є, так, якою користуємося ми. Дуже багато проєктів таких, які ну, поліпшують життя в селі. Дуже цікаве спрямування в цьому році з'явилося, це вже у нас третя фаза проєкту, тому що він реалізується з 2008 року. І це створення сільськогосподарських кооперативів. Тобто люди і виробляють, і обслуговують самі себе, угу. Заробляють собі кошти для того, щоб потім їх вкладати у соціальну сферу. Це дуже важливо. Тому що... Дуже важливо, і я хочу сказати, що наша Миколаївська область, вона одна із кращих по реалізації цього проєкту. І завдяки тому, що навчаються, і завдяки тому, що дуже люди активні в цьому плані. І що цінно, вони після цього проєкту починають працювати самостійно, вони навчаються, проєкт передбачає, що всі активні громади, так, активісти, створюється громадська організація, для них проходять навчання, і це не один раз, угу. А потім вже так працюєте, це семінари проводяться постійно, приїжджають з Києва тренери на всі там спрямування цього проєкту, вони навчають і писати заявки, і працювати вже, коли проєкт пішов, і самостійно вже відшукувати якісь гранти. Ну, це дуже така велика сила. І дійсно у нас багато громад, в які приїжджаєш і ну, дивишся, ну, село, так? Ми в місті трошки, ой, там в них так все, ну, так їм важко. Дійсно, їм важко. Але є люди, які це все, да, це все для себе роблять і розквітає село. І це ну, дуже нам цікаво. Крім того, що ми розповідаємо про проєкт, про цю активність громади, про те, які наслідки у цієї активності, позитивні наслідки, вони отримують, ми ще намагаємося показати громаду як унікальну територію, її історію, її збереження, наприклад, якихось традицій. У всіх є щось таке, що ну, просто вражає. От їдеш так, прочитав, ага, таке село, стільки-то мешканців, стільки-то працюючих, сухо, так. А потім приїжджаєш і легенди, підкріплені історичними фактами, і люди, в яких просто закохуєшся. І зараз я також пропоную подивитися фрагмент нашої програми, однієї з наших програм, це Снігурівський район, село Галаганівка. Дивимося. Окреме слово потрібно сказати про Галаганівську церкву. Вона має незвичайне для наших місць архітектурне рішення і була збудована у 1888 році грецькими архітекторами на прохання поміщиці Марії Катаказі. Місце для будівництва було обрано не випадково. Це був такий собі знак згори. Місцевий пастух йшов з отарою овець. Отара зупинилася, і коли він підійшов подивитися, чому це сталося, він побачив просто перед отарою запалену свічку. Тоді всі зрозуміли, що саме тут потрібно ставити церкву. Як і інші церкви, Галаганівська пережила скрутні часи. Її закривали, перетворювали на склад, трохи не знищили зовсім. Але вона вистояла, вижила. В церкві багато подарованих людьми ікон. Є і старовинні. Ті, які зберігали по хатах люди в той час, коли церква була закрита.
є у села дві справжні берегині – Варвара Іванівна Шелудько і Галина Петрівна Варавенко. Варвара Іванівна – знана рукодільниця, поет, співоча душа. Галина Петрівна – хранитель історії, відомий краєзнавець. Багато років Галина Петрівна вивчала історію Галаганівки. Написала дві книжки. Особливу увагу приділяла подіям війни із фашистськими загарбниками – партизанському руху. На пам'ятнику воїнам-визволителям є табличка з іменами шістьох красноармійців, які загинули, визволяючи Галаганівку. Вдовін Степан Тимофійович з Ульяновської області, Досенко Яків Якович, семеро дітей осталося. Ось на цей день перемоги приїжджала його дочка. Осталося їх уже двоє, вже ті на тому світі. Ісаков Йосип Никифорович, Курганська область, село Мартіно. Коростильов Микола Івановець, це з Донбасу, село Щербинівка. Попов Володимир Сергійович, Свердловська область, місто Кушва. Шарко Павло Ілліч, вони самі, він сам з Захарівської, із того, Запорізької області, а проживає брат і сестра у Ригі. Ми їздили туди, вони їздили сюди, мене пригласили туди, я з чоловіком поїхала. Ви розумієте, в нас зародилася дружба, в нас... Ми як рідні. Багато років кожного 9 травня на День перемоги до Галаганівки приїздили рідні воїнів. Коли кордони розділили одну країну на самостійні держави, продовжувалася дружба листуванням. У бібліотеці зберігаються письма, це, що мені писали всі, все у музеї лежить. Галина Петрівна скромно каже, що в її діяльності нічого особливого немає. Її надихає величезна любов до рідного краю. Суровий свідок сивої історії, ти древня і свята земля, любов'ю прадідів моїх напоїна, і ту любов несу у серці я. Пишу для людей і про людей хороших. У хаті Варвари Іванівни гостей зустрічають піснею. У гості до майстрині ми завітали в той момент, коли у неї зібралися друзі з гурту «Берегиня». Вишивка і спів – дві життєві пристрасті Варвари Шелудько. Захоплення вишивкою з дитинства. У нас був урок праці, і у нас учителя такі були, що вчили нас вишивати. І от я припала до цього, до чого мені понравилось з першого класу. От. І так от там сусідка в мене була, Шесенко Євдокія Філіповна, я їй то водички принесу, то в хаті попідмітаю, вона мені подарувала такий клаптик. От. Оце перша, оце в 52-му році, оце така загадка. Оце. Десь з якого журнала знайшла я узор, і вона мені оцю клаптичок матері дала. А я собі думаю, якщо я її вишию, що буде похоже, і мені так вже недостатньо було, і при лампі ж це ж тобі. О. А як вишию, значить я вмію і буду далі вишивати. Охота страшна. І потім вже замужем, вже діти. От я дояркою робила. Прибіжу поспать би, ой ні, я оце трошки ще повишила. Я ще пошила. От воно велика картина, то за 3 зими. Треба в садик подарити. От. Так що до цих пір я не можу розстатися. Як тільки в мене даже є і настроєння, я беру вишивку, воно в мене зглажується все. Перестаю так сумувати там чи що. Співала Варвара Іванівна також з дитинства. Юна Варя була солісткою сільського хору. Брала участь у фестивалях і конкурсах. В свої мудрі роки Варвара Іванівна живе самостійно. На жаль, її чоловік і 3 дітей вже залишили цей світ. Але є 5 онуків і 2 правнуки, які часто навідують бабусю. Росте на подвір'ї Варвари Шелудько величезний дуб – легендарна рослина. Від нього заряджаються життєвою силою всі односельці. А от життєва сила самої Варвари Іванівни – в творчості і в доброті. Треба бути добрим. А? Правильно я кажу? Добре, так. Не будеш злий, то не буде діяти. Південна земля багата на щирих, добрих, активних і самодостатніх людей. Розвивати свої села, робити життя комфортним і сучасним по силам сільським громадам.
Ось такий повчальний та пізнавальний сюжет ми переглянули в контексті нашої розмови і продовжуємо спілкуватися. Для наших телеглядачів нагадуємо, що ми спілкуємося із нашою колегою Катериною Тригубовою і говоримо про перемогу на конкурсі. Так. До речі, друзі, давайте, покажемо так, на цю диплом, нагороду. Віддаю ваші так, руки, давайте. Вашу ж нагороду, перше так, місце. Так, нагорода, оце диплом ми такий отримали, і я, що хочу сказати, хочу дуже подякувати нашій творчій групі, тому що автор – це я, ну це так половина діла, тому що так, треба щось мені і відшукати, і написати, і все це втілити, але все ж таки мої очі – це наші оператори. Це Сергій Кравченко, це Антон Небіс, це Артем Белібов. І от остання програма, яка буде ще так проанонсую, вона 6 вересня вийде в ефір у неділю о 20-й вечора про село Привільне. Це Баштанського району, дуже цікаве село, подивіться, будь ласка, і там працював зі мною Андрій Заворотній, наш молодий колега, дуже йому дякую, тому що така перша робота, але все ж таки вона дуже вдала. І я сподіваюся, що вона, наша робота буде вдалою і далі, і наш беззмінний монтажер Софія Васильівна Дайнеко, дякую. Сонечку, дякую, тому що, ну дійсно, на кожній програмі це задоволення працювати. І наші звукорежисери – це Анна Мунтян і Олександра Касімцев. Це наша команда, ми працюємо, будемо працювати далі. І мені дуже сподобався один вислів Привільненського голови Віктора Верби, коли я спросила, ну а от що вас надихає на те, щоб працювати, працювати далі, розквітати і працювати на благо свого села, він так посміхнувся і сказав, а ми як десантники, ніхто крім нас. Так от, ми також з нашою телекомпанією, з моїми колегами, з нашими колегами, також ми як десантники, ніхто крім нас. Ми будемо для вас працювати, нам це приємно, для нас це задоволення, і сподіваюся, що для вас наші програми також будуть задоволені. Ми також дякуємо, бажаємо надзвичайно ж наснаги, побільше часу для роботи над проєктом, цікавих сюжетів і, звичайно ж, цікавих героїв. Дякую, удачі вам в ефірі, хорошого ефіру, і будемо спілкуватися, будемо працювати. Так, дійсно, друзі, нагадуємо, що цієї неділі о 20-й ви можете побачити програму. Орієнтована на громаду. Так.